Добрий день. Добрий день. Ти куди, Володю, йдеш? Та йду на вертеп. Давайте поможу вам ті відра нести. Добре. А що, готуєтеся? Та вже готово все. Так, до нас заходьте, не забувайте. Різдво? Що, Наталка, маєш помічника? Маю, бо Володя йде на вертеп і мені відра допомагає нести. Заходьте в гості. То є село Жабинці. Село невеличке. На даний час нараховується 536 людей. Люди працюють. Зараз ми проходимо біля старовинного костелу 1860 року постройки. Побудували її пани Городиські, які мали колись у власниці Жабинці. Сам костел вже руїни від нього лишаються. В самому костелі ще ви бачите, можна побачити її залишки надписів, залишки є іконостас там переді, збереглося навіть орівки балкону. Вертеп пішов вже давно, наскільки знаю, десь 50-ті, може 60-ті роки тамтого століття. Українці вони були, напевно, стільки дружні і завели ці традиції, і воно так почало. Воно прижилося в нашому селі. Знаєте, я коли був ще таким, як зараз ці хлопці ходять, тут комуністична влада, нігде вже вертепу не було, в цілому районі, тільки в селі Жабинці. Тут навіть міліція приїжджала, лапала тих хлопців, що люди їх ховали. Нас повідомляли, їде Газик, Бобік, колись називали. Ну, ми знали, що там їдуть з райкому партії, чи наші місцеві, голова сільської ради, чи секретар партійної ради. І ми зразу всі, як хто куди міг, хто по городах, хто по хатах ховалися, то вони не встигали нас, ну просто так розганяли нас. Вони походили і тоді поїхали. Нам кажуть, вони вже поїхали, і ми далі пішли. Нас започатковано з 50-х років. І так рік в рік нас цей вертеп ходить, а по інших селах такого нема. Прийшов десь так 69-й рік, вже трошки став я старший, в 5-му класі. І хлопці мене тоді ходив 49-й рік, 50-ті роки ходили. Хлопці закликали мене до своєї компанії, щоб бути, грати роль ангела. Ну я був на сьомому небі від щастя. То таке було велике щось. Як? Я такий ще малий, а то вже такі старші хлопці. І мене беруть до себе роль ангела грати. Самі робили костюми для воїнів, для тих, хто тоді. То була ще спасала радянська армія. Хлопці приходили з армії в шинелях, і ми брали ті шинелі. Шоломи робили з толі, вирізали толь, ну, то воно неприємне. Запах був такий. Фарбували тим лаком, покривали його чорним. Але морози було зимно в них. Але ми якось ходили, бо то було весело. Був старий клуб в нас. І ми все в клубу просили, щоб не закривав колідор в нам. Ми в той колідор заходили, закривали двері, бо було зимно, засвічували свічку. І так ми при свічці вчили слова вертепу того нашого. Мали ми зошит, зошит зберігався там, ну, старшого, десь там такий, який керував цим вертепом. І він приходив, розписував кожному на картиці сценарій, та як роль ангела, там роль жида, роль пастирів. Кожен мав той листочок і мав там позначене, такий зроблений сценарій ще з давніх давен. Він тримається і передається з року в рік. Традиції зберігаються в нас, в нашому селі. Щоб то не було, я вже кажу так, якщо вже не буде кому ходити, ми навіть самі вже старші підемо з вертепом, я б ще сам зараз пішов.
зібралися, робимо репетицію в день народження. Це моя родина друга. Колектив заснований давно, ще мій батько його створив, працюючи в будинку культури. Після армії я взяв, прийшов на роботу. Ми зараз готуємо різдвяний репертуар, чи щедрівки, колядки і вінчування. Лишають свою господарку, лишають своїх діточок, бо мають йти на репетицію. Вони в зимі називаються до свого чоловіка, кажуть, все, у нас починається гастролі, через місяць ми будемо вдома. Маємо старого репетитора, тепер вчимо нові колядки, розучуємо. Перше у нас по селі вертеп йде, після вертепу, через годинку-дві, ми йдемо з колядниками, своїм колективом, в кожний двір заходимо, колядуємо, вінчуємо і вітаємо наших односельчан з Різдвом Христовим. Шикуйся, п'ятки разом, носочки розведені, рівняйся, струнко, на перший, другий розподілись. Перші номера, два кроки вперед. Вихідне положення, широка стійка, руки на пояс, на раз-два нахил тулуба вправо, на три-чотири вліво. Вихідне положення прийняти і раз-два. Три, чотири, раз, два. Володя, зроби передачу назад, добре, отак. Стараємось краще прийняти м'яч. Так, час, перший тайм закінчився. Олег Анатолійович, так. Будете ходити цього року з вертепом? Так, звичайно, будемо ходити, Володя. Що там, робота у вас де? Іде, справляємось. Зараз перейдемо, я до вас зараз підійду, добре? Добре, давай, бігом, чекаємо тебе. Це вже 13-й рік я на цій хаті. Кожен день брати від середини листопада до різдвяних свят, що на 6-ту годину ми сюди приходимо, і кожен день у нас тут репетиції, шиємо костюми, вчимо колядки, репетиції слів. І так у нас вже 14 років ми тут це робимо дійсно. Тут треба не тільки то, щоб прийти і розказати слова, а потрібно вложити частинку себе, вложити свій час, бажання, деколи навіть потрібно фінанси для того, щоб той вертеп. Ми прийшли на свята, ми війдемо, наприклад, до чиїсь хати, і нас кажуть, о, які гарні костюми зробили. Ми цього року робимо шандарів воїнів. І в нас було бажання зробити їх
легіонерами, так як в той час було, зробити їм обладунки. Ігора, ти пробував, ну, на руку дівали? Пробували, але кажу про те, що як для них другу. Ану, я попробую. Ану, попробуйте на свою. Так. Я знаю, що вчепити. Стягнеться, буде добре, правда? Так, що ми ще одні закльопки тут дамо. А, що там буде, так? Що одна закльопка буде тут. О, так само, так на тій руці. Ну, ну, зрозумів. Ми там дамо другий, бо тут буде просто проба, знаєш, що тут. Але гарно, гарно буде. Я так думаю. Не буде їм тут мішало, правда? Ні, то рукавиця, що піде, а рукавиця піде, де трималася з того боку. Ну, все? Клас, думаю, клас. Люкс. Ну, а ці? А ці теж, я не знаю, так воно стоїть. Так воно стоїть. О, ну, давай. Давай на кожному, на кому давай, на тобі хочеш. А, ну, давай, щоб я... Тим? Тим? Тим, що ні. Ага. Так. Ну, то класно. Тут буде шкіра. Так, то шкіра. Це на руки. Я пристав, візьміть і погоню, я пристав того збоку. Мені треба ще на руку показати. Юр, тримаєш це? Угу. Тримаю, тримаю, тримаю. Ага. Ну ці шнурки треба поміняти, не, правда? Ну, тобі любимо, тобі. О. Це. Дійсно, як легіонери колись були. Давай, що? Ось і дивитися, як будуть завідувати. Ну. Дзеркало подивитися. Дзеркало? Клас. Що, Володя? Класно. Тема, ні? Ще треба накидку зробити нам тут. Та, накидку, червону накидку. Там, і шоломи, так. Причіпи. Тут ще ми дамо такі полоси, ширші додовшу сюди. Тут прикріпи, тут прикріпи. Так, так. Та є, бо десь там місько казав, що ще дістав той бляхи. Це бляхи. Ну, то повирізаємо, що нам треба. Ну, забирай. Це релюкс, взагалі. Ну, гарно, гарно. Нема на свято йдемо готові. Різдво – це є дім, сім'я, затишок, різдвяні свята, самі дух того Різдва. Коли виходите ввечері, йдете по селі і чуєте десь там вдалині, чути, як йде хтось і колядує. Там чути дзвіночки того чорта, який біжить, там кричить. Оце є такий дух, який в нашому селі вже є більше 20 років, коли ми цим займаємось. Звичайні хлопці, переважна більшість з них вчаться ще. Університети, коледжі, є, що вже працюють на роботах. Збираємо, як є можливість, це з понеділка по суботу, неділя у нас вихідний. Ми розуміємо, кожного є, щоб відпочити. Але переважно всі на 6-ту годину, хто має можливість, приходить. Хто вчиться, той приїжджає на суботу, на п'ятницю. Хто на роботі, після роботи приходить сюди. Я сам, як був маленький, чекав, щоб той вертеп зайшов до хати. Я вже вікно заглядаю, чи де там вони є, вийду, я тішусь тим. Так само і ми прийдемо до людей. Це в нас є смерть. Вона відіграє в нашому вертепі негативну роль, тому що вона забирає іруда в пекло. Тут в нас є така дуже гарна пані, у нас така сура, маланка, вона є така більш комедійна. Вона відповідає нас за те, що вона є з жидом, з іродом, веде такий діалог, торгується. Це в нас жид. Форма в нас дуже гарна. Він є гендель такий. Далі в нашому вертепі йдуть три царі. Це є дуже такі поважні люди, які відповідають за те, що вони прийшли в вертеп і розказують, що вони знають, де народився Ісус Христос. Як будуть вертатись назад, скажуть про це іроду. Наступний в нашому вертепі є ангел. Людина, яка перша розповіла звістку про народження Ісуса Христа пастушкам. І з цією звісткою пішли далі по світі розповідати людям. Наступні у нас є два воїни, які охороняють ірода і підкоряються тільки йому. І є ірод, людина, яка хоче знайти Ісуса Христа і вбити його для того, щоб він володів світом, а не Ісус Христос. Ну, а я є за чорта. Тому давайте, хлопці, разом закулядуємо. Йдемо.
Христове, ангел прилетів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христоса народив. А пречиста діва місця шукає, не було для неї хреб. Я, напевно, і перша відчуваю це, того, що хлопці перевдягаються в будинку культури і зразу виходять повз мою хату. І десь же там тільки, мабуть, вони тільки вийшли, і ця колядка вже доноситься до нас. Вертеп Жабинцяк – це, напевне, таке дійство, яке чекають не тільки я, чекають всі жителі села. Мені особливо воно приємне очікування, тому що мій син, він теж ходить разом з вертепом. Мінялися сценарії. Коли вже за часів, коли Україна наша стала незалежною, вони трішки в церковний зміст, в релігійний, вони додали світського. Незважаючи на погоду, погода була різною. І дороги в нас перекурювало, і падали дощі, і було болото. Але вертеп був, ми його чекали, він ходив. Христос зраджається. Славімо його. Вертеп, пускаєте? Так, просимо. Приходіть. Заходіть. Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо, зіступаємо усюди, звістку радісно несемо. Ми почули спів ангелів, спів великий, спів веселий, що вертепі оскині, Божий Син родився нині. Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Гляньте, ангел то йде, що був з нами у стаєнці, що служив небесній ненці. Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. На світці грішний нині, він родився у яскині. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі ту вість, слово їхнє щось повість. Мир в країнській світлій хаті, ми прийшли вам розказати, що вертепі у яскині, Божий Син родився нині. Отто я вже в тій хвилині, йду з дарунком до яскині, та й усіх буду скликати, щоб Богові поклін віддати. Хто клонитись хоче Богу, хай збирається дорогу, чи то студень, чи зима, перешкоди нам нема. Нині Ірод цар лютує, смерть Ісусові готує, і спішить уже сюди, щоб убити Боже немовля. Ах ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті, другий день я вас шукаю, аж тепер рука вас маю. Відколи вчув я ту новину, то не маю я спочину. Я володар цього краю, іншого царя не знаю. І у мене жив учений, Мошком його звати. Де цар світ народився, треба його спитати. А я жит, довгий ніс. Я до вас на торг приліз. Маю штори і підкови, і завіси до твоєї стодоли. А ти даже не йце, буде раз на все, а? Жиде, скажи, народився Бог. А не скажем би твоє здох! Жиде, скажи, народився спасити. Я не їхав на брецикли, не маю муки напити. Але жиде, не плати дурниць, скажи, народився цар неба і землі. Ой, паночку, хочеш ти все знати, треба мені книжечку читати. Цар неба і землі народився в місті Вифлеєм. Там було осел, мул. Я то з ними трохи був! Тихше, жиде! Що плетеш? Зараз ноги задереш! Кажеш, крулюся тепер! Суро, суро, концуре! Новину? Маєш суру новину? А ось ти плетоло того ту! Ти спочатку новину, я тоді тобі сипну! Є у нас такі у двісті, Вифлеєм і цар у місті,
у яскині між бідняткою народилося дитятко. Чиста правда то все є. Чого нам злата не даєш? І не дам. Ну що, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Весь край, кожен куток обшукайте. Хай не здригається ваш меч, не хайтять голівки з плеч. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім смерть. Ми царю воїни, не кати, за що невинен убивати? Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі. Геть від мене, геть голото, бо потоплю вас в болоті. Смерти, смерти, моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, махни свою острою косою. Скрізь літаю я з косою, хто питає то за мною? О, моя люба смерти, ти завжди мені служила, ворогів моїх косила, послужити тепер. А кого мені косити? З них нікого не лишити. О, ні, о, ні, мій любий царю, їх косою я не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе повинно вбити. Пані дорога, даруй мені життя. Молю тебе, благаю, своє царство обіцяю. Бери мій трон, мою корону і всю військову оборону. Залиш мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу. Я за смерть, вийшов із неба, тобі на суд же стати треба. За те, що ти дітей бував, тобі покару Бог послав. Ой, лідю його рідну душу. І до пекла взяти мушу. Я з добар віду тем чобіт. Проїжджав у бріда і з добу літ. Аж Бог і долетів сюди, до пекла царю йти. Поборено зло, лютий цар відступив. Звалив його спільний до волі порив. Хай згода, любов поміж нами панує. Хай справами вашими серце керує. Та й вас Бог буде любити, буде вас благословити. Добре сталося, слава Богу. Тож збираємося дорогу. Але поки їдем з хати, треба щастя побажати. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. На Різдво Христове ангел прилетів. Різдво прийшло на Україну, родився Бог Спаситель наш. А я вітаю всю родину у цей чудовий світлий час. Усім-усім я вам бажаю, щоб як сповна колись любити, і щоб дзвінкою колядою могли Україну звеселити. Христос ся рождає. Славімо Його. Це було в 60-х роках, десь так приблизно, коли я мав 4-5 років, десь такого. Побачив вертеп, то було щось таке. Ну, то було велике якесь таке щастя. Старовинні колядки, не найбільше запали в душу, найбільше. Тому що то були колядки дитинства. І вони по даний час, вони в серці. Колись я ходив в вертеп, займався, я тепер став ще дорослішим, то я тепер в колективі, і є багато молодих хлопців, що колись вертепом заходили оці дядьки старші. Переді мною ходили старші, які мене вчили. Я вже вчу дітей тих старших, я вже їхніх дітей вчу. І це так з року в рік переходить. Ті молодші, які зараз будуть вчили ще молодших. І так наш вертеп з року в рік йде далі. Thank you.